Ну що, колега, як тут? Як ти рахуєш? Є тут у нас антикоронавірусна дистанція? Да, цілком пристойно, як кажуть. Mm-hmm. Ну і ми ж у всіх необхідних засобах безпеки для того, щоб правильно позиціонуватися в умовах карантину. Ну, тоді ми можемо трошки позбавитися їх на час звичайно. Програми, да? І розповісти нашим глядачам про те, що ми їм підготували. Вітаю у програмі «Експертер». Збираємо експертні оцінки найактуальніших подій на Кіровоградщині. Ми запитуємо лише тих, хто знає. Ясна річ, що найважливішою подією на Кіровоградщині, і не лише на Кіровоградщині, а й в Україні, і в цілому світі, є пандемія і карантин. І вже третю програму ми присвячуємо в циклі нашого карантиномарафону «Експертеру» психологічним аспектам карантину на Кіровоградщині. До цього, я нагадаю, глядачам ми говорили про соціальні і політичні аспекти карантину на Кіровоградщині, і ці програми можна подивитися в інтернеті. Ну і як ти можеш сказати, от мене цікавить твоє власне психологічне відчуття. От самопочуття, твоя самооцінка в сенсі психологічної напруги. Є якісь проблеми з нестабільністю, зривами, неврозами, там, депресіями? От суто для тебе. Ні, ну звичайно, доводиться адаптуватися до самоізоляції і до того, що я, як і ти, людина соціально активна, ми звикли весь час до спілкування, до соціальних контактів, а коли цього немає, ясна річ, якісь відчуття такі є. Але зараз в Україні відбувалося велике дослідження психологічного стану населення моїм рідним інститутом Академії наук. Національної академії наук, інститутом соціології проводиться. І якраз я там пройшов в рамках цього дослідження цікавий тест на рівень психологічного дистресу. Тобто, наскільки напруженим, скажімо так, є, наскільки напруженою є людина, і наскільки це відображається на її психічному стані. І мушу відзначити, дякувати Богові, рівень нормальний. А у тебе, колега, що скажеш? Ну, тестів я не проходив, але так по самопочуттю, то начебто теж все в порядку. Я думаю, не варто розслаблятися, оскільки вже і прем'єр-міністр України заявив, що карантин може тривати і кілька років, і завершитись аж у 2022 році. Я думаю, вони послаблять якось умови, так? Ясна річ, мають послабити, але це на даний момент лише наміри. Ми не знаємо, як станеться, як буде розгортатися ситуація, але так чи інакше ми спостерігаємо, і вже є перші свідчення тому, що психологічний стан багатьох людей, ясна річ, змінюється. Не в найкращий бік, я б так сказав. З цього приводу нам вдалося разом переговорити, як кажуть, зібрати експертну думку одного нашого шановного колеги. І я думаю, що глядачам буде дуже цікаво подивитися його важливу і компетентну думку з цього приводу. Так, дивимось. Дивимось. В нинішніх умовах актуалізувалися такі от професії, діяльності, які, я маю на увазі нинішню умову, стан пандемії, стан карантину. Актуалізувалися такі професії в суспільстві, які раніше ми не помічали навіть. Епідеміолог, вірусолог, практичний психолог, кризовий психолог, соціальний працівник. Всі ці професії зараз у нас на передньому краї. Олександр, от що ти можеш сказати про актуальність фаху, там такого як соціальний працівник, практичний психолог, яких готують на вашому факультеті от в даний момент, і головне що? Чи вистачає зараз цих професій, цих фахівців, і чи готові вони до от таких от надзвичайних умов, в яких ми опинилися зараз? Так, чи є запит на них? Спасибо большое, що пригласили, звісно. Прежде всего, я хотел бы не согласиться с тем, что практический психолог – это достаточно такая была специальность, которую не знали. Как раз вот практический психолог знали, это достаточно популярная такая специальность была. Много лет уже туда идут наши сначала абитуриенты, потом заканчивают. Ну, я
зрозуміли. Принципі... Вони знали, а чого ж ми їх не знали? Ну, я думаю, що це теж не так. На самом деле, це популярна спеціальність. Я к чому хочу сказати? А от соціальний працівник або соціальний педагог, це намного була в тіні ця спеціальність. А от сьогодні вона достатньо ярка, тому що во время пандемії, то, що ми зараз переживаємо на протяжении вот этих двух месяцев уже практически, естественно, мы видим, что на плечи именно социальных работников легло вот такой, как кажуть, українською мовою тягар, именно ноша, где идет общение с теми, кому нельзя сегодня, тех, кто находится сегодня в изоляции. То, конечно, популярность есть. Имеется в виду, может быть, не популярность самой специальности, а понятие, что есть такая специальность. То есть мы ее можем увидеть. Ну, а где затребуются специалисты? Ну, так как я, вы слышали, назвал еще такой специалист, как социальный педагог. У нас на факультете действительно мы больше акцентировали именно на, чтобы с выпуском наши специалисты пойдут работать в школы. Ну, а потом, естественно, мы увидели, что школ для всех не хватит. Естественно, мы уже ориентировали на то, что может наш специалист работать и в управлении социальной защиты, в территориальных центрах, в пенсиарных службах. То есть в любой социальной сфері, яка нас окружає. Ну, я на підтвердження скажу, дійсно, я бачу там 8 вакансій останніх були саме для психологів по області. І це, я так розумію, теж, і ваші випускники теж там. Конечно, да? Конечно. Ну, я думаю, що, знаєте, я думаю, самая большая проблема, то, що є сьогодні вакансії, це все-таки низька заробітна плата. Це по всій області? Це по всій області і по всій Україні, к сожалению. З точки зрения власті, конечно, нам нужно было пересмотреть все-таки оплату труда. И тогда мы увидим, что все-таки... Потому что есть те, кто хотел бы этим заниматься. Ну, но задают себе вопрос, чем будем, как мы будем семью содержать. Хорошо. Тоді ми ближче, скажімо так, до тіла такого, ти як викладач в середовищі студентському, молодіжному, комунікуєш, спілкуєшся. І от скажи, як взагалі зараз студенти відносяться до цієї нової форми дистанційного навчання? І можливо там якісь будуть навіть форми дистанційної здачі заліків чи іспитів? Ну, я скажу так, я понял, да. Психологически это воспринимать? Ну, психологически, наверное, как и каждый из нас. То есть это все-таки проблемно. Угу. Есть определенные переживания. Офлайн все-таки проще. Прийти к преподавателю, рассказать или действительно сегодня заниматься новыми формами обучения. Допустим, я буквально вчера провел в онлайн режиме кафедру свою. И мы говорили о том, что все-таки никуда мы уже от этого не денемся. Это плюс ситуации, кстати. То, что можно все учиться дистанционно, можно учиться, есть программы. Я рекомендовал, так как я вот на протяжении вот этих последних месяцев работаю именно в Google Classroom, или Google Class, так называется, то есть и своих коллег я также рекомендовал, чтобы они занимались вот именно в этих программах. Есть студенты, которые делают видеозаписи своих выступлений, презентации делают. То есть это какая-то определенная такая новая форма работы, которая, ну, когда мы встречались на парах, мы ее не совсем обращали внимание. То есть, да, презентации готовили, но здесь уже на это больше обращается внимание. Ну, такой психологичный, такой, можно сказать, акцент, якби нет куда без добра. Совершенно верно, да. Вот в этой связи, как ты прокомментируешь, вот, отвечая на этот вопрос, такую мысль о том, что дистанционное образование, ну, скажем, дистанционные отдельные занятия – это нормальная вещь. Совершенно верно. Я вам скажу, даст Бог, все это у нас заканчивается, и мы от этого отказываться не будем. Смысл потому в чем? Что... Да, это нормально. Да, конечно. То есть какие-то элементы дистанционного образования. Но вот есть такое мнение, причем один мой западный коллега, я вот когда был в одном западном университете в Падуе, он скептически относится к этому, как к образованию в целом дистанционному. То есть он считают, что это a kind of trickness. То есть определенный вид жульничества такого. Полностью дистанционное образование. Не по элементам каким-то, нет, а когда Эдуард, оно полностью дистанционное. Да, я здесь, между прочим, с нашим коллегой соглашусь. И мы присутствуем, потому что мы работаем вот со студентами. И я думаю, мы поддержим вот ту коллегу нашего западного, правда? Ага. Потому что все-таки это может дистанционное обучение может быть все-таки как элемент. По крайней мере, я так считаю. Ну, конечно. Мы говорим о заочном образовании. Помните, это где-то оно похоже, но тем не менее есть такое выражение «заочно покушать».
Ну, так и здесь. Хотя, может быть, это и не совсем такой хороший пример. Це проблема психології особистого спілкування, яка допомагає щось зрозуміти і може активніше якось залучатись в процес. Чи тут якісь є інші психологічні нюанси? Ні, я думаю, що тут є і інші психологічні нюанси в плані того, що все-таки не всі діти, во-первых, владіють програмами комп'ютерними. Ну, вони швидше, ніж ми, преподаватели. Це теж потрібно це заметити. Це перше. Второе, у них є можливість, це все-таки не боятися камери, щоб записуватися, работать з дополнительною літературою, которую не просто ти її відображаєш в словах, а ти її набираєш там, допустим. Ну, то есть є, конечно, психологічні нюанси. Ну, вони присутствують. От я більше, ну, я хочу, що я більше за це заметив, все-таки общаюся зі своїми колегами. Вот это проблема. То есть проблема більше для старшого покоління, така психологічна, скоріше, да, потому что изначально, ну, как, самые распространённые з самая распространенная соцсеть, там, допустим, Viber. Вот и она всеми овладена, и вот пытались поначалу давать задания именно по Viber. Mm-hmm. Потом просто электронная почта. Но мы видим, что это неэффективно. То есть все равно нет общения со студентом. Конечно. А вот Google класс намного проще, намного интереснее. Mm-hmm. И все-таки здесь мы студента можем увидеть и увидеть его творческое такое отношение вот именно к предмету и его отношение к... Ну и плюс же да. Сама меняется, сама психологическая атмосфера. Ну как-то был момент, ты обсуждал с нами, консультировались мы вместе по поводу очень оригинального и интересного фестиваля социальной рекламы, которым... ты занимался. Вот вопрос в этой связи. Вся вот эта ситуация сейчас, которую мы переживаем очень тяжело, она как-то заинтересовала, скажем, вот сам фестиваль в плане тематики, допустим, коронавирус, пандемия и так дальше? Ну, с учетом того, что мы его должны были закончить в апреле месяце, а мы его продолжаем, то я уверен 100%, что будут работы именно связанные отразиться. С этим. Конечно, отразиться однозначно. Угу. То есть это будет какая-то социальная тематика с коронавирусом? Ну, есть какие-то уже попередние скидки? Не нет, я, честно говоря, не видел. Да, хотя у нас зарегистрировано на сегодняшний день 77 участников. Угу. Достаточно неплохо. Достаточно много. Да, да, много. И, в принципе, у нас есть тематика, которая связана со здоровьем. Я думаю, что в этой тематике будет отображена и вот именно эта ситуация, которую мы сейчас вместе с вами переживаем. Усім гостям в нашей студии мы задаем вопрос, который стосується можливого перенесения выборов, оскільки это уже відбулося, скажем, там, в Британии на ріки, вже цілий ряд країн європейських думають про це. От ти, як громадський діяч, як депутат, от як ти можеш оцінити психологічний стан нашого політику місцевого, наших місцевих політиків в зв'язку з перенесенням, можливим перенесенням, да, відстрокуванням виборів? Ну, як це на настроєнні отразиться? Да, діло в тому, що тут в зависимості від того, як хто приймав участь уже в цих довиборах, так можна сказати, тому що все-таки некоторі люди вже сьогодні почали вкладати гроші. А тут можуть об'явити о том, що вибори... Це сильний психологічний момент. Вкладають гроші і хочуть отримати якийсь вихлоп від них. Звісно. Його може не бути. А для других? А якщо він буде через рік? А для других це вроде би і неплохо, тому що все-таки продовжиться якась каденція. Хтось довше посидить в кріслі. Совершенно верно. Ну, крісло – це таке абстрактне слово. Якщо говорити о чиновниках, які залежать від місцевої політики, що хтось прийде другий к власті, звісно, можуть… А то есть, дійсно, да, ми говоримо про всю структуру, конечно, яка залежить не тільки від того, хто вибереться, совершенно, а й хто залишиться просто на посадах чиновничих. Совершенно верно, да. Тобто вони теж як-то можуть на них це все відобразитися. Ну, от у нас є гіпотеза, я извиняюсь, угу, да, в цьому же руслі. У нас є з колегою гипотеза, что политики, которые при власти или которым светит победа на выборах, у них настроение хорошее. А у тех, которые, допустим, не при власти, которым не светит, у них настроение плохое из-за того, что эти выборы перенесут. Или это не так? Я думаю, что это не так, потому что все-таки те, которые сейчас при власти уже и надеются, допустим, свою власть усилить благодаря местным выборам, то, конечно, может перенос выбора может немножечко и по-другому разграфить вот нашу географию, ситуации, вот именно представление
в місцевих самоуправлінням, іменно тих політиків. Ну, давай простіше. Да. Тобто ти кажеш, що для декого, хто зараз при владі, відстрокування, відтягнення виборів може означати падіння їхнього рейтингу. Совершенно вірно, да. В зв'язку з тим, що не вистачає коштів в бюджеті, да. Коронавірус, малий середній бізнес, комуналка і так далі, невирішені центральні бюджети. Ну, ситуація, якщо взяти навіть соціально-психологічна, яка присутствує у нас в країні. Самая главная проблема – те, кто был зависим от бизнеса, работники, которые сегодня остаются фактически без средств проживания. То есть вот самая основная проблема. Естественно, это отобразится и на будущих выборах, которые все равно будут. Тому виходить, що це неоднозначна взагалі психологічна оцінка. Воно начебто з одного боку і вигідно тим, хто при владі. Може, да, вроді, вони, да, вроді на год продлівається, а з другої сторони... А що продлівається? Да, що продлівається? Падіння, да, капкан – це як ловушка. Ну от Олександр говорив про більш такі психологічні настрої в своєму середовищі, там молодь, викладачі, студентство. А от що ти скажеш, чи є якісь загальноукраїнські, чи можливо відносно Кіровоградщині безпосередні дослідження психічних і психологічних настроїв? Тобто, чи є якісь дані цікаві такі? Ну, я ось проглядаю нашу групу професійну, академічна соціологія, і там постійно якісь речі з'являються, але загалом можна сказати, що певні оперативні дослідження є. Але цікавить ще й інший момент. Можна сказати, такі оперативні дані з карантинного фронту. Ну, якщо можна так висловитись, да. А ось цікава, я прямо процитую, дозволю собі, режим самоізоляції і економічні наслідки карантину, потеря роботи, роботи, істочника доходів стали сильним стресом для українців, особливо для мужчин. Масове настроєння характеризується ростом напряження і фрустрації. Особливо стресу підвержені мужчини, втративши роботу. Количество дзвінків мужчин на гарячу лінію психологічної підтримки, наприклад, в Києві, увеличилось на 20%, і деякі дзвінки зв'язані з суїцидальними наміреннями. Нічого собі. Тобто, грубо кажучи, чоловіки дуже сильно негативно впливає ця ситуація карантину на чоловічу частину. Так, ну ми скажемо про це ще. І ще більше того, карантин може виступати як чинник доведення до самогубства. Так. І, звичайно, що у чоловіка, який годує родину, який має якісь наміри, перспективи якісь має, будує кар'єрний рост і тут втрачає все одразу, ясна річ, що це може призвести і до зовсім страшних. Ну це десь нагадує так, навіть таку депресію часів 30-х років в США. Так, і до речі, дослідження, про яке я згадував, про рівень дистресу населення України, психологічного дистресу, тобто рівень того, наскільки напруженими є людьми, от в стані постійного такого тривалого, регулярного стресу, да? То знову ж таки дослідник, мій колега пан Сергій Дембіцький, як автор цієї проєктної методики тестової, він відзначає, що саме чоловіки в найбільшому ризику тут піддаються. В групі ризику, да, такі, да, жорсткі дуже. Чоловіки. В одній з наших програм в мене вже була розмова тут в студії, соціологічний допит в цій рубрики з, не побоюсь сказати, кращим військовим психологом нашого регіону пані Ганною Колевою. І от оскільки наша програма знову ж таки присвячена психологічним аспектам, тільки вже карантину на Кіровоградщині, ми знову вирішили з нею поспілкуватися в плані того, які ж вони можуть бути, за її спостереженнями, як кризового психолога, перші наслідки того, що ми називаємо самоізоляція, і того, що ми називаємо карантин. Як ви оцінили психологічний стан людини в умовах карантину і саме самоізоляції? Які ризики для психічного здоров'я людини ви виділите? Зараз можна вже говорити про якісь висновки, так як йде вже не перший тиждень карантину, і ми бачимо, що відбувається з людьми. Звичайно, люди в затяжному стресі, тому що ця невідомість, вона лякає всіх, і в тому числі і українців. Що ми бачимо? Що турбує українців, крім якихось особистісних внутрішніх питань та сімейних конфліктів? Їх турбує те, що турбує, можливо, і більшість світу, але не так гостро, як вони вийдуть економічно з цієї кризи.
І більшість питань і запитів зараз для роботи з психологів – це підприємці, це керівники, які не знають, як їм подолати цю саме фінансову кризу, як вони, як особистість, можуть в цьому контексті впоратися з тим, що відбувається. Ну, тобто, можна сказати, що стрес дуже високий для наших жителів, і це не дуже непросто пережити цей саме період карантину. Я вам скажу, що він не просто дуже високий, він високий і затяжний, що дуже сильно виснажує психічний стан людей і буде сприяти загостренню багатьох психічних та психологічних проблем. Тут можна говорити про те, що посилюються всі ті фобії, страхи, всі ті патерни, які були в людини, всі ті особливості, які, можливо, лякали або заважали людині на якийсь низький відсоток, цей довготривалий стрес, самоізоляція, режим карантину і невідомості, він підсилює всі ці моменти негативні, які, можливо, людина в звичайному житті або не помічала, або ігнорувала, або справлялася з ними самотужки. Пані Ганно, тут якраз і ви десь органічно перейшли до наступного питання, яке цікавить наших телеглядачів. От є багато зараз розмов про те, що загострились конфлікти у сім'ї. І в медіа ця інформація лунає, там, і з інших джерел. А от щодо цих сімейних конфліктів, сімейного насильства, навіть розлучень, здавалося б, навпаки, люди нарешті отримали можливість побути зі своєю родиною, то чому ж тоді так загострився оцей момент сімейних конфліктів? Розумієте, що зробив карантин? Карантин зібрав цих людей в одному закритому місці на довготривалий час. І що відбувається? Ті невеличкі сварки, конфлікти, незадоволення, яке було на якомусь там допустимому рівні і в такому, що його можна було витримати, воно починає наростати. Чому і відбувається те, що відбувається? МОЗ навіть створила окремий телеграм-канал для підтримки сімей, щоб вони не розлучилися. Але я вам скажу, що одним телеграм-каналом тут справі не зарадиш, тому що ці конфлікти, які назрівають в сім'ях, і сімейне насильство, і якісь, скажімо так, незручності, якісь недомовки, все це не наслідок карантину, карантин просто посилив те, що було. Ну, але є якісь особливості саме для Кіровоградщини, чи так, як і в Україні в нас в цілому ситуація? Особливості для Кіровоградщини важко визначити. В принципі, тенденція для України скрізь однакова. Дійсно, сімейні сварки, відсутність сексуальних стосунків, відсутність порозуміння, якісь, скажімо так, моменти, зв'язані із використанням алкоголю як засобу зняття стресу. Те, що ми бачимо зараз, і, на жаль, ситуація поки що тільки поглиблюється. Знову ж таки, вона ще поглиблюється і тим, що фінансова стабільність українців нестабільна, вибачте за таку тавтологію. Ну да, ну деякі психологи навіть виділяють, що найбільш тяжко з психологічної точки зору це чоловіки переносять, які втрачають роботу. Звичайно, тому що у нас все-таки суспільство на даному етапі ще патріархальне. Люди сприймають чоловіка як людину, яка має забезпечувати родину. І більшість чоловіків, в принципі, це і робили в Україні. І це дуже великий стрес і дуже великий удар. Чому я говорила на початку нашої програми, що багато підприємців, керівників так звертаються за психологічною підтримкою, тому що дійсно вони переживають дуже крихкий стан, так, і незвичний для них, для людей, які звикли керувати, які звикли приймати сильні рішення. Зараз ситуація карантину, вона ні від кого насправді не залежить, ніхто не може з цим справитися, ніхто це не керує, так, тобто навіть такі великі країни, як Сполучені Штати Америки, ми бачимо, як вони переживають цю катастрофу, скажімо так, цю пандемію. Тому це дійсно, ви праві, тобто чоловіки дуже важко переносять цей стрес. Як впливає пандемія і поточна ситуація на психологічний стан нашої армії на Кіровоградщині? Я, звісно, за всю армію не можу сказати. Я можу сказати про ту частину, ті підрозділи, з якими я особисто спілкуюся, по-різному впливає. Перший пункт, ніхто цього не помічає, тому що йде якась звична ротація, звична служба, і на війні, скажімо так, свої задачі, і вони більш важливіші і більш, можливо, страшніші, ніж пандемія і карантин, тому багато хто не звертає на це уваги. Другий момент, справа в тому, що з карантином заборонили і ротацію військ,
І ті люди, які, наприклад, мали бути на передовій по півроку, вони вже набагато більше часу на передовій, і це сприяє їх психоемоційному виснаженню, тому що, знову ж таки, вони потрапили в цю ситуацію невизначеності, незрозумілості. Вони знають, коли це закінчиться, і коли вони зможуть приїхати додому і обійняти своїх рідних. Знаєте, така інша сторона медалі, коли тут всі вдома, то там вони не знають, коли вони потраплять додому, тому що зміна затримується, і поки не зніметься карантин, звичайно, ніхто не буде робити ротацію, тому що це небезпечно, в першу чергу, для здоров'я самих військових. І це накладає свій, скажімо так, дуже важкий відбиток на психічний стан. З точки зору, скажімо так, з морально-вольової точки зору психологічної, то можна сказати, що нам можна бути спокійними, тому що для наших військових, для армії, все ж таки, коронавірус і карантин – це значно менший, скажімо, психологічний тягар, ніж війна. Так, справи в плані пандемії і карантину, так, але якщо брати медичний аспект і брати густоту розміщення військових, то це може бути катастрофою, якщо не дотримуватися карантинних заходів і не слідкувати за станом здоров'я військових. Тому я думаю, що тут більша задача зараз іде не стільки для психологів, скільки і для медиків, щоб особовий склад залишався при повному здоров'ї в умовах, скажімо так, загрози пандемії. Ну, як ти можеш оцінити те, що говорить пані Ганна? Ну, я думаю, що небезпеки досить серйозні. І те, про що вона розповідала, зокрема, конфліктів і ризиків, то не видається мені ситуація такою, коли можна заспокоїтися і очікувати, що ось мине карантин, і психологічний стан людей автоматично повернеться до того рівня, на яким він був до початку цих подій. Тобто інколи багато експертів кажуть, що основні проблеми почнуться після карантину. Так, звичайно. Психологічні в тому числі. Ну, так само, як коли ми з панною Ганною обговорювали проблеми військових, то теж не на війні починаються проблеми у бійця, а вже після того, як він повертається до мирного життя, після війни. Так само і тут, вочевидь, така ситуація. Після пережитого і після повернення, ще невідомо, до речі, коли воно станеться, почнуться всі ці проблеми. А мені здається, тут взагалі, от ти згадав проблему війни, що десь от карантин, він дещо звузив увагу багатьох політиків і чиновників саме до проблеми військових, проблеми армії. І колись величезною просто чергою, когортою політики стояли, щоб, можливо, навіть попіаритись на цій проблемі. А зараз, оскільки в топі інша проблема, це проблема коронавірусу і карантину, то якось уже на другому плані, хоча ж проблема війни, вона не вирішена, і психологічні наслідки будуть дуже серйозні. Да, і це дивно. Наступний наш експерт теж розповість вам, шановні глядачі, досить цікаві нюанси психології карантину. Ну, справа ж в тім, ми всі переживаємо цей період вперше в своєму житті. І не лише ми всі індивідуально, а ймовірно і наше суспільство загалом. Оскільки, якщо мені не зраджує пам'ять, то в Російській імперії карантин було введено в 1831 році у зв'язку з епідемією холери. Тобто дуже давно. І навіть наші дідусі і прабабусі цього не пам'ятають. Отже, давайте послухаємо, про що саме нам розповість наш експерт. Скажіть, будь ласка, які наслідки для економіки області несе карантин? Адже це потужно відображається передусім на соціально-психологічній атмосфері. Чого, як кажуть, можна очікувати і які тут ризики? Ну, звичайно, кожен карантин несе певні ризики. І це ризики не тільки в морально-психологічному стані громадян, а найперше це ризики, пов'язані, мабуть, із розвитком нашої економіки. Адже ми зараз бачимо, що дуже багато підприємств та приватних підприємців, насамперед це невеликі підприємства і невеликі підприємці, які не можуть на повну потужність працювати.
Це приводить до того, що в нас відбувається і скорочення працівників, скорочення заробітних плат. І це все негативно відображається на розвитку економіки, я думаю, як країни, так і економіки нашої рідної Кіровоградщини. Ну, а якісь такі відчуття у вас є? От як взагалі, можливо, в державному апараті, які настрої? От є якась, ну, там, депресія політична чи нема так? Я думаю, що як такої політичної депресії немає, але є якась невизначеність. Чи буде далі продовжуватися карантин, чи він поступово буде зніматися. Якщо він буде поступово зніматися, даний карантин, то на яких умовах? Після наступу яких подій? Дійсно, є вже такі думки, що варто поступово згортати цей карантин, оскільки наслідки від самого карантину можуть бути навіть гіршими за сам коронавірус. У нас була провідна неділя і тиждень провідний такий, да? І була навіть теж рекомендація уряду не ходити на цвинтарі, тобто певні такі обмежувальні заходи застосовуються. Все ж таки влада йде таким шляхом заборонного характеру, да? А якісь форми там психологічної, ну, такого пом'якшення чи якоїсь комунікації з громадянами, ви помітили, що щось відбувається позитивно? Я думаю, що в даному випадку ми бачимо те, що ті комунікації, які повинні відбуватися з боку влади і громадського суспільства, вони, на жаль, не відбуваються. Я бачу, що вони не в тій мірі і не в тих об'ємах, які повинні бути. Я думаю, що більше повинно з боку влади доноситися інформації і про карантин, і про ті пом'якшення, чи навпаки, дії відносно карантину, які будуть впроваджуватися, вони більш повинні доноситися з боку влади до громадян. Добре, і от таке останнє питання у нас. В нашій облдержадміністрації було озвучено таку оригінальну ініціативу – моніторити соціально-психологічний клімат в районних держадміністраціях. От скажіть, будь ласка, що це може взагалі означати на практиці? І чи можливі якісь кадрові рішення за наслідками подібного моніторингу? Навіщо це владі? Зрозумійте, це дійсно цікава ініціатива, яка викликає безліч питань. Я не зовсім розумію, навіщо зараз ініціювати моніторинг морально-психологічного стану працівників районних державних адміністрацій. Якщо це робиться відносно тих звільнень, які відбувалися в районних державних адміністраціях на початку 2020 року, то я думаю, це потрібно було робити значно раніше. Адже якщо ми подивимося статистику, то вже проведено звільнення працівників районних державних адміністрацій, ну, десь від 33% до 40%. Тобто на 40% оновлено кадри, так? Да? На 40% скорочено кадри. А, скорочено? Скорочено кадри. І ці люди, хтось із них працевлаштувався в об'єднаних територіальних громадах, а хтось взагалі залишився без роботи на даний момент. Тобто, як можна оцінювати морально-психологічний стан працівників районних державних адміністрацій, якщо було, по-перше, проведено скорочення майже на 40%. Друге, зараз значно менший розмір заробітної плати, тому що якщо в минулих роках доплачувалися надбавки, якісь премії, і бралися кошти, залучалися і місцевого бюджету, то зараз таких вільних коштів немає. І в людей реально зменшився рівень заробітної плати. Тому ініціатива досить цікава, але важко відповісти, навіщо вона запроваджується, чи своєчасна ця ініціатива.
У мене виникає питання. У нас зараз пандемія коронавірусу. У нас всі побачили, що безліч питань проблемних по закладам медицини. Адже з 1 квітня стартував другий етап медичної реформи. У нас є катастрофічне недофінансування медичних закладів обласного підпорядкування. І, можливо, потрібно ці питання першочергово вирішувати. Питання, пов'язані з медициною, питання, пов'язані з забезпеченням наших лікарів дезінфікаторами, захисним одягом, ліками. Але ми зараз вирішується питання моніторингу соціально-психологічного клімату в районних державних адміністраціях. Ну, дійсно, не зовсім мені зрозуміла дана ініціатива. Ну, поки що, ясна річ, у нас запитань набагато більше, ніж відповідей. Але от мені теж цікава твоя думка. Я знаю, що ти, ну, слідкуєш, моніториш за поведінкою політиків, депутатів і взагалі за поведінкою того, що називається державний апарат. От цікаво, ми тут говорили про різні категорії людей, військових, сімейне життя, тобто чоловік-жінка, да, це такі соціальні категорії, студенти, викладачі, частково зачепили проблеми політиків. Ну от з твого погляду, як ти спостерігаєш, державні службовці, чиновники різних рівнів, політики в тому числі, як змінюється чи не змінюється їхній психологічний стан? Я думаю, що, звичайно, для точної відповіді потрібні були б і точні виміри, так, заміри, тобто дослідження. Але навіть користуючись власним спостереженням, я можу сказати, що дійсно можна відзначити деякі навіть тенденції. Тому що найбільш яскраво, помітно, що для ідер-чиновників і політиків, і громадських діячів є дві такі дуже гострі або яскраві проблеми або питання, які їх хвилюють. Це перше – питання відповідальності, наскільки людина гостро відповідальністю відчуває. І ми бачимо, що ряд тих самих і громадських діячів, і політиків, ну, вони дійсно дуже серйозно намагаються якось соціально оце все організовувати і допомагати людям. А для інших відповідальність – це безвідповідальність. Вони так спокійно це проходять, їм якось це все паралельно. І в тому числі для чиновників, так. І є друга проблема – наскільки гостро людина сприймає питання справедливості. Тому що дійсно порушується дуже серйозно баланс і бюджетний, і, ми говорили, і інший баланс фінансовий в країні. І зрозуміло, що будуть досить гостро спливати питання несправедливості. І, скажімо, чиновник, який це, чи політик, чи громадський діяч, який це дуже гостро і близько до серця приймає, ну, для декого це може навіть викликати депресію, мені здається. Я навіть помічав по деяким дійсно політикам і чиновникам, що вони дуже тяжко переносять цю ситуацію. Ну, ось ми і розглянули різні аспекти, психологічні аспекти карантину на Кіровоградщині. Ми намагалися розібратися в тому, як почуваються різні категорії наших людей. І думаю, це стане вам в пригоді. А тепер живімо з цим.